Христос народжується, славимо Його. В ці різдвяні свята ми готуємося до них, прибирання своїх домівок, своїх осель. І за тим самим ми закликаємо всіх до тої єдності. І кожна родина, кожна сім'я буде сьогодні збиратися за святковим столом і розділювати ту радість, на радість народження Господа нашого Ісуса Христа. Він народився тих в яслах, младенцям, і всі до нього поспішаємо. Поспішаємо з радістю і любов'ю. Сьогодні ми чуємо ті слова, які були сказані ангелом на небесах. Слава Вишній Богу, на землі мир, в людях добра воля. І тим ми радісно прославляємо Спасителя нашого младенця. І прославляючи Його тими колядками, вінчування один одного. І бажаємо один одному здоров'я, бажаємо щастя, бажаємо спокою для наших родин, для наших сім'ї. Сьогодні невеликий час ми проживаємо і епідемія, і війна. Сьогодні хочеться найбільше привітати тих воїнів, які захищають нашу незалежність, батьківщину України. Хочеться привітати лікарів, які теж є на передовій, які борються із хворобами людськими. Сьогодні в кожній сім'ї буде лунати ті колядки, будуть лунати привітання один до одного. І хочеться і мені вас привітати з цими різдвяними святами і Новим роком. Вінчуємо вам нині, всі добрі люди. Хай Божа є поміч завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години Бог вам поможе, біда хай загине. А ви будьте здорові разом з діточками. Хай горе і смутку не буде між вами. Худіпка і пчілка, нехай се ховає. Огонь град і тучі, нехай вас минає. Нехай се зародить жито пшениця, всяка пашниця. Христос се рождає, славимо Його.